23 жовтня. Час новин на АТР. Вітаю. Сьогодні 604-й день анексії півострова. В ефірі «Заман». Закон України о правах депортованих, ухвалений торік у квітні, наразі не працює. Він буде діяти після повернення Криму до складу України. Про це заявив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Він також зазначив, що завдяки цьому закону вже зараз можна прийняти інший – про відновлення історичної топоніміки. Закон этот будет действовать, конечно, после освобождения от оккупации. Там компенсация, возмещение, восстановление исторической топонимики, все такое. Она имеет практическое значение уже после оккупации. Но сегодня уже, базируясь на вот этот закон, можно принять отдельный, скажем, закон о восстановлении исторической топонимики. Это имеет очень большое значение. Если, скажем, государство принимает решение о переименовании, все вот эти наименования будут во всех мировых картах. Не те, что они, Россия, оккупационные власти выпускают или там в Москве выпускают, а именно международные вот эти все страны. Ибо они будут придерживаться международного права. Віце-прем'єр російської адміністрації Криму Руслан Бальбек запевняє, кримські татари просять заборонити меджліс. Зокрема, він повідомив, російська влада Криму отримає скарги від кримських татар на діяльність представницького органу корінного народу Криму. Проте доказів нібито масових звернень Бальбек не пред'явив. Заступник голови меджлісу Наріман Джелял сказав, якщо меджліс заборонять в Криму, це вчергове продемонструє відсутність свободи слова на півострові. Несколько человек, которых принято называть кремлевскими татарами, по сути, по рождению действительно являются крымскими татарами. Я не знаю, их там, может, несколько десятков наберется. Я не думаю, что господин Бальбек врет. Действительно, эти люди, где-то выпивая тост за Российскую Федерацию, может быть, вот именно к такой просьбе и пришли. Моя глубокая убежденность в том, что данные запреты связаны с блокадой Крыма, инициаторами которой являются наши, проживающие сегодня вынужденно на территории материковой Украины. Привязать к нам сегодня что-то иное абсолютно нет никаких оснований. Мы не совершаем никаких противозаконных действий. Если меджлис будет запрещен сегодня в Крыму, то я и многие мои единомышленники окончательно просто подтвердим свою убежденность в том, что в Крыму существуют колоссальные ограничения со свободой слова, свободой общественно-политической деятельности, свободой собраний и так далее, и так далее. То есть то, о чем мы, собственно, везде и говорим. Запрет абсолютно не помешает людям, которые чувствуют ответственность перед собственным народом, осуществлять законные действия, направленные на возрождение его культуры, на возрождение его государственности, на поддержание развития по всем направлениям. У Криму чоловік розбився насмерть, вистрибнувши з вікна відділку поліції. Як повідомляє сайт Криммедіа, його підозрювали у крадіжці автівки і викликали на допит. В прес-службі російського МВС по Криму повідомили, підозрюваний чекав на допит на 5-му поверсі, і коли він залишився сам, то з невідомих причин вистрибнув з вікна. Бригада швидкої допомоги констатувала смерть. Керівництво поліції проводить перевірку. Мешканці Криму стали вдвічі більше скаржитися в Розспоживнагляд. Люди скаржаться на неякісні послуги, харчі та інші товари. Найбільше невдоволені молочною продукцією. Громадянська блокада Криму триває вже понад місяць. Української молочки на прилавках залишилось зовсім мало. Старі запаси, кажуть продавці. Селянська у мене 1,5 осталось, все російське. Что, говорят, качество не то? Нет? Да нет, я бы не сказала. Есть хорошее молоко очень. Тепер мешканці Криму змушені пити або кримське, або російське молоко. Більшою популярністю користуються кримське. Літр молока Джанкойського молокозаводу коштує 49 рублів, 18 гривень. Також є продукція Кримського агроуніверситету. А ось за літр молока «Нове село» з Нальчика прийдеться викласти 77 рублів, 28 гривень. 100 рублів, а це 36 гривень, коштує літр Воронезького «Вкуснотєєва». Думки жителів півострова розділилися. По-моему, немного лучше украинское качество.
оно вкуснее, потому что российское, ну, как просто вода размешана с каким-то порошком. Наверное, больше российское. Почему? Ну, не знаю, мы больше доверяем как бы России. При Украине, ну, мы вообще молоко не покупали, потому что молочные продукты мы постоянно покупали в магазинах, они были просрочены сроком годности. Кубанское очень хорошее молоко. Украинское лучше. Цена намного лучше, дешевле. А российское чуть подороже. Вот в Полтаве был, я в Полтаве, там и качество высокое, и вкуснее молоко намного, чем российское. Деякі кримчани крамничому молоку не довіряють, беруть тільки домашнє. Такое не признаем, потому что в основном они идут искусственно. Я домашнее покупаю. Продавці домашнього молока відзначають, після початку продовольчої блокади попит на їхню продукцію виріс в рази. Наразі 1 літр домашнього коштує 60 рублів, 22 гривні. Проте скоро і ця ціна виросте. За счет того, что просто на осенне-зимний период молока становится меньше, коровы пойдут в запуск, поэтому цена немножко зимой поднимается. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні 34-й день Кримського майдану. З останніми новинами звідти Гульсум Халілова. Сьогодні на всіх пропускних пунктах все спокійно, провокацій тут немає. Напередодні вчора ввечері на пропускному пункті Каланчак активісти зупинили завантажений автомобіль. З материкової частини чоловік прямував до Криму. Активісти кажуть, хотів перевезти більш продуктів, аніж дозволено. Він стояв тут, провоцирував нас. Він хотів привезти 10 паків води, 3 мішка картошки, 2 мішка круп. Що ще в нього було? Капуста, 4 літри капусти і 4 кавуна. Ми йому сказали, так і так, ти не приїдеш, не можна. Потім він щось зробив слідуще, він взяв і поставив посеред дороги, перекрив дорогу. Що не могла машина ні з тої сторони, ні з цієї проїхати. На блокпост викликали співробітників ДАІ. Вони разом з ним відправилися у відділ міліції. Самі міліціонери ситуацію не коментують. Всі коментарі по даному факту ви можете отримати в нашій прес-службі. Миронюк поступал сегодня к вам? Я ясно выразился. Человек обратился с заявлением. Все. Активісти кажуть, на півострів чоловіка так і не пропустили. Сюди, на Крим, не проїжджав. Ми його не пропустили. А вернули додому. Він представився як адвокат. Він сказав, що він адвокат. І в Кривому Рогу він депутатом був. Або є зараз, або був депутатом. Я точно не уточняв. Сьогодні на пропускних пунктах дощить активістам. Це не заважає. Громадянська блокада живе своїм життям. Гульсум Халілова, Ельвіна Сідбулаєва, Алія Казакін, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. І до новин світу. 42 людини загинули в масштабному ДТП у Франції. Катастрофа сталася неподалік від міста Бордо. Після зіткнення автобуса з вантажівкою обидва автомобілі загорілися. Люди згоріли живцем. Ця аварія є найбільшою дорожньою катастрофою у Франції за останні 33 роки. Президент Франсуа Олланд перебуває з робочим візитом у Греції. Звідти він висловив свої співчуття та пообіцяв підтримку сім'ям жертв. Нападник на школу у Швеції, можливо, мав політичні мотиви. Поліція вивчає цю версію. Вони встановили, що вбивця – 21-річний Антон Петерсон. За інформацією місцевих ЗМІ, з огляду на його сторінки в соцмережах, хлопець підтримував антиіммігрантський рух. Вчора у місті Трольхете чоловік у масці мечем заколов вчителя школи та поранив 2 учнів і ще 1 викладача. Пізніше один з поранених підлітків помер у лікарні. Вбивця згодом також помер від вогнепального поранення, передає Євроньюз. Мы думали, что это розыгрыш, потому что скоро Хэллоуин. Но потом мы услышали крики учеников и поняли, что все это не шутка. Цієї неділі в Україні відбудуться вибори депутатів органів місцевого самоврядування. Також відбудуться вибори міських, селищних і сільських голів. У Києві на посаду мера балотується 29 кандидатів. На думку експертів, найбільше шансів у чинного мера Володимира Кличка. У вимушених переселенців, а це 1,5 мільйона людей, на місцевих виборах в Україні права голосу немає.
Активісти вважають це дискримінацією і ударом по міжнародному іміджу країни. Вимушено безголосі протестний проект з такою назвою влаштували переселенці з України. Выборы для переселенцев – это не бонусы или преференции. На наш взгляд, это ответственность. Ты приезжаешь на новое место, находишь новый дом и берешь на себя часть ответственности за то, что здесь происходит. В Одесі Ленін перетворився в Дарта Вейдера. Радянського вождя на головного лиходія зоряних війн перетворив місцевий художник Олександр Мілов. За законом про декомунізацію гіпсового Леніна повинні були днями демонтувати, проте на прохання місцевих мешканців його перевтілили на чорного лорда, ще й з вбудованим Wi-Fi-роутером в шоломі. Монумент тепер роздає безкоштовний інтернет. За формою правильно, а по суті знущання. Так, Владимир Путін прокоментував виконання Україною Мінських угод. Про це він заявив на міжнародному дискусійному клубі «Валдай» в Сочі. Зокрема, російський президент зазначив, що потрібно внести зміни до Конституції України, які мають бути узгоджені з невизнаними республіками. Но это просто манипуляция. Я так об этом своему украинскому партнеру и сказал. Это просто манипуляция. Хотя формально сделали, как у нас классики марксизма-ленизма говорили, по форме правильно, по существу издевательство. Нічні вовки створять молодіжний центр у Криму за $200 тисяч. Кремль виділив 12 мільйонів рублів російському байклубові на створення всеросійського центру під горою Газфорта в Севастополі. Цей центр має стати філією парку культури і відпочинку Збройних сил Росії «Патріот». Проєкт отримав підтримку Міністерства оборони Росії. Лідер клубу під прізвиськом «Хірург» відомий дружбою з президентом Росії Владимиром Путіним. У Криму відзначають 95-ту річницю з дня народження двічі Героя Радянського Союзу, льотчика Амітхана Султана. Сьогодні в Сімферопольському Кібір-Джамі в пам'ять про нього провели молебень. Деталі в сюжеті. У благословенний день, п'ятницю, в головній мечеті Сімферополя вшанували пам'ять льотчика-випробувача, двічі Героя Радянського Союзу Амітхана Султана. Амітхан Султан народився 20 жовтня 1920 року в Алупці. Навчався в Сімферопольському фабричному заводському училищі і одночасно в аероклубі. Працював у залізничному депо, але мріяв лише про одне – прокласти свою дорогу в небо. Перший літак він збив 42-го року в небі над Ярославлем. У період Другої світової війни здійснив більше 600 бойових вильотів, збив 30 літаків супротивника особисто і 19 у складі груп. Це наш герой Кримського царського народу. Ми всім гордимося, і тому ми сьогодні всі тут. Амітхан Султан останній раз сів в кабіну літака 1 лютого 1971-го. Він загинув при випробуванні нового потужного двигуна. Вже цієї неділі Україна перейде на зимовий час. Тепер Крим і материк житимуть за різним часом. 25 жовтня о 4 ранку за київським часом стрілки годинника переведуть на 1 годину назад. Наразі це все. Більше розповімо у «Замані» о 19:30. До зустрічі.